центрі. Залі. Шановні наречені, сьогодні в вашому житті спільне життя. І цілує ручку в обручку. Планували на літо, але при таких умовах вирішила зараз це зробити. Так, ще на Новий рік. Я освічився, ми вирішили це робити, але... Але хто знає, що буде далі, тому вирішили робити це зараз. Все було щасливо, ви дружите. Beautiful. Exactly.